Внаслідок ворожої атаки безпілотниками по житловим кварталам Харкова сталося декілька пожеж у різних районах міста. Так, ворог атакував Харків пізно ввечері 30 січня. За даними голови ОВА, також є влучання у приватний житловий будинок у Салтівському районі Харкова. Три цивільні людини отримали легкі забої та гостру реакцію на стрес. Як інформують рятувальники, у результаті атаки горіли дах приватного житлового будинку, гаражі, два легкових автомобілі, дах двоповерхової будівлі та приміщення адміністративної будівлі. Загальна площа усіх пожеж склала близько 100 квадратних метрів. Крім того, пошкоджені поруч розташовані багатоповерхові житлові будинки та торговельний заклад.